Тарифи формує не уряд, тарифи формує не президент. Тарифи формує незалежний регулятор, який називається Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг. Тобто це незалежна установа. А давайте зразу я вам скажу, як сформований тариф. Беремо імпортну ціну, да? От вона була в середньому 300 доларів, зараз буде дещо дешевше. Множимо на курс, помножили на 24. До цього додаємо транспортування, до цього додаємо ще мілкі рентні платежі і зверху додаємо 20% ПДВ. Якщо будь-яка людина, яка зараз нас слухає, вона може з калькулятором сісти, порахувати і вийде на ціну 9600 гривень. При цьому ще раз підкреслюю, що для громадян України, які споживають до 200 кубічних метрів, а це майже 80% громадян, така ціна всього-навсього 3600 гривень. І прив'язали це до широкої програми субсидій. Але не тільки субсидій. Справа ж не тільки в тому, щоб скомпенсувати вартість газу. Справа ще в тому, щоб менше споживати цього газу. А як це робиться? Це робиться через енергоефективність. Вікна, нові котли, утеплення, ізоляція. На це моя поїздка, яка була в Німеччину, канцлер прийняла рішення, Ангела Меркель прийняла рішення дати 500 мільйонів євро Україні, як дуже довготривалого кредиту, 300 мільйонів з яких піде саме на те, щоб утеплити будинки і модернізувати українське теплокомуненерго. Прем'єр Польщі, ми з нею провели бесіду буквально на минулому тижні, 50 мільйонів доларів піде також на модернізацію підприємств теплокомуненерго. І уряд вчора затвердив положення, по якому ми продовжуємо програму по компенсації 20% вартості придбаних нових котлів. Тобто ви йдете в Ощадбанк, берете кредит, і 20% держава компенсовує вартості від котла. Я запропонував, щоб розповсюдити це ще і на утеплення, і на вікна, і на енергомодернізацію. І буде від 30 до 40% компенсація з державного бюджету вартості придбаних енергоматеріалів на утеплення, на теплоізоляцію і на тепломодернізацію. Ще дуже важливе питання – це те, як отримати субсидію. Ви пригадуєте про те, що стояли довжелезні черги, і оцей 1 200 000 громадян, які отримали субсидію, їм треба було ходити в Мінсоц, просити, стояти, писати і давати відповідь на 90 питань, величезної декларації і заяви, половина з цих питань навіть ніхто не міг відповісти. Зараз ми скоротили це до 15 питань. Прибрали всі довідки, прибрали різного роду додаткові запитання, майновий ценз, прибрали всяку дурь бюрократичну, яка була, для того, щоб людина в конверті отримує заяву, підписує, відправляє у Міністерство соціальної політики і управління соціальної політики самостійно призначає субсидію на 12 місяців. Загальна сума зараз 24,5 мільярда гривень, які є на субсидії. Значить, зараз у нас отримує в середньому 1,2 мільйона сімей субсидій. Ми очікуємо, що після підвищення тарифів ця кількість зросте до 3 мільйонів сімей. Ми розрахували таким чином, що нам вистачає грошей на субсидії навіть на 15 мільйонів громадян. Якщо ми побачимо, що не буде вистачати, ми обов'язково знайдемо ресурс. Де? В державному бюджеті.